Щодня 80-річний Олександр Камінський долає на власному велосипеді понад 30 кілометрів. У мене два велосипеди. Один для серйозних поїздок, а інший – міський. Цей можна вбивати поїздками в будь-яку погоду. Тому що той велосипед – шкода. Він, якщо відмовить в дальній поїздці через якусь дурницю, це буде важко. А на цьому можна їздити в будь-яку погоду. Взимку, влітку, восени, навесні, під час дощу, в сніг, в сльоту. І нічого йому не буде. Велосипедним спортом Олександр займається майже все життя. Вперше на двоколісного коня сів, коли йому було близько 10 років. Я це пам'ятаю добре, тому що на новому велосипеді я примудрився наїхати на таз з вишневим варенням, яке мама поставила охолоджуватись. Таз перекинувся, і я трішечки постраждав від маминих докорів. З того часу чоловік та велосипед майже нерозлучні. В юні роки Олександр відвідував велогурток, а пізніше на велосипеді об'їхав кілька десятків країн по всьому світу. Це була Польща, Німеччина, Швейцарія, Італія, Греція, Туреччина, Ізраїль, ну і інші. Для того, щоб збільшити відпустку собі, я здавав кров не кожні 2 місяці, як це належить, а кожен місяць, а іноді і 2 рази на місяць. Тільки щоб довше побути в дорозі. Я повинен сказати, що найприємніші враження самі довгоживучі – це зустріч з людьми. Любов до велосипеду чоловік поєднував із заняттям дайвінгом, баскетболом та лижним спортом. Зараз майже кожен свій ранок починає із купання в озері та невеличкої гімнастики. Рух – це життя. Треба рухатись. По-друге, це звичка. Якщо день-два не поїду, то всередині відчуваю щось не так. Я завжди діяв за принципом «А що, слабо?». Навіть якщо погода погана, кажеш собі «А що, слабо?» і поїхав.